Тема проповіді, що ти бачиш у 2017 році і надалі? Що ти бачиш? Коротко, що ти бачиш? Я хочу прочитати пророка Єремії, перша голова, глава, 12 вірш, такі слова. І було слово Господні ко мені, що видіш ти Єремія. Я сказав, віжу жезл миндального дерева. Господь сказав мені, Ти вірно віддіш. І бо я бодрствую над словом моїм, щоб воно скоро ісповнилось. І так Бог питає пророка Єремії, що ти бачиш? І коли Він говорить, я бачу жезл міндального дерева, то Бог відповідає йому дійсно, ти правильно бачиш. Миндаль... Я раніше не розумів, що бачив Єремія. Я думав, що це просто він бачив кусок деревини, припустимо, з там, чи ще що-небудь. Жезл міндального дерева. Хтось пам'ятає, де був жезл міндального дерева. Де він був, цей жезл? З дерева. З кінії, в в Скинії, положений жезл арона. Як Первосвященника, він був там положений, і там була, була посудина з манною, був жезл дального дерева, і там були скрижалі завета. Воно мало якесь особливе значення, те, що бачив Єремія. Він побачив жезл, І Бог сказав йому, що ти правильно бачиш. Ви знаєте, що е, кожну людину, яка приходить у цей світ. Окружають якісь нужди, нас окружають якісь потреби. І все рівно скільки ми будемо жити, ми будемо старатися рішати ці потреби. Нам потрібно одіватись, нам потрібно працювати, нам потрібно заробляти на себе, на інших, на наших дітей, піднімати, виховувати і так далі. Нас окружають певні якісь задачі, нас окружають певні якісь проблеми. Ми нуждаємося в хлібі, одежі, роботі, фінансах і так далі. Я б хотів би сьогодні повернутися до справжнього нашого назначення. І всі ці речі, вони потрібні для нас. Але справжнє наше назначення. Написано в битії, це в першому, перших, книгах, першої, перших главах, перших віршах навіть першої книги Біблії написано, що Бог створив нас по образу і подобию своєму. Бог сказав, що творимо чоловіка по образу нашому, по подобию нашому. У чому подобії наше? У чому найбільше подобіє нас по відношенню Бога? Я б хотів би, щоб ми були уважними, щоб ми могли почути щось і щось прийняти для себе нове. У чому подобіє наше по відношенню Бога? Найбільше наше подобіє, що людина, як і Бог, може щось творити. Людина, як і Бог, може щось міняти. Людина, як і Бог, може на щось впливати або впливати на інших. І е, я думав, наприклад, я знаю своїх, своїх рідних, я знаю свого дідуся, бабусю по батьковій лінії, я знаю свого дідуся і бабусю по, по маминій лінії. І я думав, от що залишилося після них? Я не знаю їхньої роботи. Я не знаю, скільки вони заробляли. Я знаю тільки по відношенню заробітків, фінансів, дідусь із бабусею по батьковій лінії показували мені, можливо, третину частину, можливо, трошки менше, третю частину мішка грошей, таких от царських, от величезні якісь там такі були гроші. І вони мені показали ці гроші, тому що коли була якась реформа, це під час, приблизно під час революції, тоді от ті часи, вони поміняли золото, яке в них було на ці гроші, і ці гроші обезчинились і пропали повністю. Оце я знаю. Тому що мені дідусь показував ці такі величі, великі якісь там гроші царські, і вони абсолютно, те, що в них було цінне, в них пропало. Але що я знаю про дідуся? Я знаю про дідуся те, що він, будучи царським офіцером перед цим, коли він покаявся, він став офіцером Ісуса Христа. І він не просто став офіцером. Я знаю, що дідусь практично приніс у наш населений пункт, у наше містечко переміну. Тому що там утворилася церква. І дідусь практично став першим християнином у нашому селищі, і не одна сотня людей, можливо, 300-400 людей спаслось. Тільки у нашому селищі або нашому містечку через служіння мого дідуся. Тобто дідусь щось творив, ви розумієте чи ні? Він приніс перемінну в судьби сотень людей. Ось це залишилось після нього. Ці люди перемінними залишились. Він побачить цих, багато з цих людей на небесах, тому що дідусь вже на небі. Він приніс переміну. Він не просто працював для того, щоб прокормити свою сім'ю. Він не просто творив якийсь бізнес, він не просто щось робив. Дідусь просто творив щось нове, тому що він був створений по образу і подобію Бога, І він це, він це зрозумів. Я б сказав, би, він це побачив, він це захотів, він це побачив, і тому він це зміг осуществити. Звичайно, що бабуся, вона як помічниця, вона його дуже підтримувала, в цьому, тому що тому це їхнє було служіння. Що ще я знаю про мого дідуся? Що найбільше знає наша родина, про мого дідуся по батьковій лінії? Ми знаємо те, що дідусь дуже багато відкрив церков у нашій області, там, де я родився. І не просто у селищі спаслося багато людей, а відкрилося нових церков, дуже багато в різних містах і селах, де ходив дідусь і відкривав нові церкви? Ось яку переміну мій дідусь приніс на цю землю? Він приніс цю переміну, він прийшов на цю землю, він приніс цю переміну і відійшов до Господа. Далі, яку переміну принесли мої батьки? Я, я розмишляю про це. Мої батьки, мій батько просидів довго в тюрмі, він не міг, можливо, проповідувати. І практично тоді проповідувати було опасно, не можна. Хоча все рівно люди спасалися, хоч, хоча все рівно люди приходили в церкву, хоча все рівно проповідували, але тяжку ціну платили за це, тому що за проповідь просто сажали в тюрми. І практично, коли людей сажали в тюрми, то старалися. Посадити іменно проповідників євангелістів, ті, які проповідували. Тобто, практично, ця я б сказав, би така диявольська обстановка яка або диявольські духи, які володіли багать, багатьма людьми, вони хотіли зупинити євангеліє на Україні і в цій частині, там, де жили мої батьки. І тому переслідувалися проповідники, і е, мій батько він просидів практично молодість. До 28 років він сидів в тюрмі з самого, е, самого раннього молодості, він сів в тюрму і вийшов тільки після смерті Сталіна. Е, тому батько творив, а що? Я думав, що, що батько творив? Практично, коли батько вже прийшов з тюрми, то вони з мамою старалися щось творити. От що вони старалися творити? Вони не просто постаралися родити дітей, вони постаралися зробити їх служителями. Розумієте, що вони творили? Я не говорю, що в мене є щось особливе. Але я знаю, що я на цьому місці стою перед вами, тому що цього хотіла моя мама і мій батько, і вони все робили для того, щоб їхні діти були служителями. Ось що вони творили? Вони щось творили. Розумієте? Залишиться від нас те, що ми будемо творити тільки? Чи погане, чи добре. Але залишиться іменно те. Як ми можемо творити? Питання, як ми можемо творити? Для того, щоб нам творити, нам потрібно побачити спочатку це. Бог питає, що ти бачиш. Сьогодні питання Бога звучить до кожного з нас. Що ти бачиш? Він називає нас по імені, і Він хоче, щоб ми щось створили. Він хоче, щоб ми щось творили, нове творили, тому що ми створені для того, щоб нам творити. Ми не просто фізичні, в нас є дух і душа, і через Ісуса Христа ми можемо творити. І Бог питає, що ти бачиш? Ми читаємо про Бога, що Бог творив, але Бог бачив те, що Бог творив. Бог бачив, Бог говорив про це і Бог творив. Ми читаємо про це в Біблії. В Ісусі Христі ми нове творіння. І через Ісуса Христа, через Його жертву, ми можемо творити набагато більше. Христос сказав: я даю вам власть наступати на всяку силу вряжу, і нічого вам не поврядіть через жертву Христа. Христос дає нам нову силу мінятись і міняти інших людей і приносити переміну. І так я хотів би, щоб ми могли собі задати питання, а що я бачу у 2017 році? Чи я щось бачу, чи я нічого не бачу, питання. От щоб ми могли порозмишляти, що я бачу, що буде у 2017 році, або яку я переміну, принесу? У слідчуємо році і надалі. Яку я переміну ще можу принести на цій землі? Що я можу зробити? Ви знаєте, що практично люди роблять те, що вони бачать: чи то погане, чи то добре. Якщо люди бачать добре щось, і вони діють для слави Божої, то їм буде допомагати Бог. Якщо люди бачать погане якесь коварство, дуже часто, не все вони, звичайно, можуть творити те, що вони бачать, але дуже часто вони творять, тому що їм допомагає диявол. Наприклад, ми знаємо, що у Ульянова був план уністоження цілих народів і переселення всіх народів. І він це бачив. Він бачив, як це робити. І знаєте, я коли е, побув у музеї Голодомору на площі Слави, то е, я зрозумів, що практично це осуществила інша людина, але побачив іменно конкретно, як це робити, е, цей чоловік. Він це побачив, він це записав, а осуществив його Джугашвілі. Знаєте, хто такий? Да. Джугашвилі осуществив цей план, тому що він теж бачив щось. Він був способний на зло, він бачив, як він уничтожає людей, він бачив, як він переселяє народи, і він це е, е, робив. Я хочу прочитати ще одне місце з Біблії і порозміщати разом з вами. І хотів би, щоб ми дійсно могли е, задуматись. От що ми можемо зробити на цій землі? Тому що наше життя швидко-швидко біжить. Наш час дуже швидко біжить. Наші часи минають. Наше життя пролетить на цій землі. Але ми можемо щось залишити після себе. Я б хотів, щоб ми могли прочитати ще одне місце: це Бутіє 13 голова з 14 до кінця, з 4 по 18 вірш і битє 15 голова, 5 і 6 вірш. І с спочатку 13 глава, с 14 верша написано. И сказал Господь Аврааму, после того, как Лот отделился от Него: Возведи очи Твои с места, на, ты тепер, на котором ты теперь, посмотри к северу, к югу, к востоку и к западу, ибо всю землю, которую ты видишь, Тебе дам я, и потомство Твоему навеки. И сделай потомство Твое, как песок земной. Если кто может сосчитать песок земной, то и потомство Твое сощищено будет. Встань! пройди по земле сей в долготу и в широту ее, ибо я, дам, ибо я тебе дам ее. И двинул Авраам, Шатер и пошел, и поселился в Дубраве Мамре, что в Хевроне, и создал там жертвенник Господу. И 15 верш, 5 и 6 глава. И вывел его вон и сказал, посмотри на небо и сосчитай звезды. Если ты можешь честь их, І сказали йому, «Столько буде у тебе потомков». Авраам повірив Господу, і Он вмінил йому це в праведність. І так, я прочитаю історію про Авраама. Євреям, 11 голова, перший вірш. Я думаю, ми знаємо це місце. Можемо процитувати разом його чи ні? Віра же єсть осуществлении ожидаемого і уверенность не відимо. І так, що ж таке віра? От що таке віра? От Ми довго, ми дуже багато говоримо про віру. В Біблії написано, віруючому все що Так, от Написано, ви не отримуєте по вірю вашому. От. Як зрозуміти, і тут такий заміслувати цей вірш, віра є у сущення, е, ожидаємо віреності, відімом. Як його зрозуміти? Ми багато трактуємо, ми багато е, розмишляємо над цим, ми стараємося якось вірити, тому що дуже багато написано про віру, і 11 глава вона і описує тих мужів віри, які довіряли Богу, і принесли величезну переміну практично на всю землю, на, на віки, на історії, на, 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 на тисячоліття навіть. І е, Я б хотів би, щоб ми щось зрозуміли. Вірили це, те, це, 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 це ті люди, які бачили. Вони щось бачили. Тобто вірити щось. Це бачити щось в майбутньому. Людина щось бачить в майбутньому, і вона все робить, движеться до того, щоб це осуществити. Навіть якщо вона не дійде, ну так, от, як вона розуміла, до цього осуществлення, так як Авраам, начебто, не, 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 не дійшов, тому що йому було сказано, що потомство твоє буде як пісок морський. А скільки дітей було в Авраама? Одна практично, одна дитина тільки. Можна було б дивитись на обітування і, і думати, Бог, ти сказав, що буде дуже багато потомства, а в мене тільки одна дитина. Але насправді е це було тільки початок, тому що потомство Авраама до цих пір практично воно множається, множається, ніхто його не може зупинити. І навіть ми являємося духовними нащадками Авраама. Тому що Авраам повірив Богу. І так. Віраєш, освітленню жудаму і увереність в невідимому. В Нам потрібно навчитись бачити. Я б хотів би, щоб ми зрозуміли, коли ми бачимо, ми живемо, ми движемося, ми щось міняємо. Що ти бачиш в 2017 році? От що ти бачиш, чи ми щось бачимо? Чи ми бачимо якісь добрі перемінни, чи ми їх бачимо, тому що ми будемо. Ми переживемо переміни тільки в тій області, ми, де ми бачимо. Практично, віра є осуществлення осуществі, і увереності в невідимому. Е, тобто, ми його не бачимо практично фізичними очима. Але ми його бачимо нашим серцем, в нашому дусі, внутрішнім зором ми це бачимо. Тобто, <рес> Вера же есть осуществление увиденного и уверенность в невидимом. Вот так вот можно перевести. Вера же есть осуществление увиденного и уверенность в то, в то что еще не видим. Увиденного в душе, увиденного в наших мриях, увиденного в нашем сердце. Увідного в наших костях, увідного в наших словах, даже нашою поведінкою, увідіного в нашій реакції, але ще не видно нашими плацкими глазами, цього ще не видно. Тобто ми можемо осуществитися тільки те, що ми побачимо. І так, я хотів би, щоб ми могли порозмішляти сьогодні. Перше, що ми бачимо по відношенню нашої сім'ї і родини? Які переміни ми бачимо в своїй сім'ї? Чи бачимо ми ці переміни? Тому що ці переміни, добрі переміни, прийдуть тоді, коли ми їх побачимо. Вера же є Увідно єсто. Що ми щось побачили, коли про Моїсея тут же написано в 11 голові. Приклад оцього підтвердження цього вірша, першого вірша, 11 глава, -го написано, он був тверд, тому що взирав на воздаянні. Він дивився на воздаянні. Послухайте, він не бачив це фізичними очима воздаяння, але він ну, взирав на воздаянні. А що це значить? Що значить взирав на воздаяння? Скажіть, як Моїсей міг бачити воздаяння? Яке воздаяння було? Скажіть, яке воздая? Що? Обітована земля. Тобто Мойсей, він бачив обітовану землю, він взирав на її. Він взирав. Позвольте, було стільки препятствій, було стільки моментів, які могли унічтожити Мойсея. Стерти з лиця землі, не один раз люди хваталися за каміння, не один раз, щоб побити його, не один раз люди е е е йшли проти нього, не один раз люди роптали, не один раз люди старалися навіть повернутися назад і так далі. Воставали е навіть самі рідні. Е е практично все було, е щоб зупинити його. Но Мойсей залишився твердий, тому що він не дивився на волнення навіть людські. він не дивився на те, щоб бачило. Бачить Його очі, він не дивився на те, що його окружає. Він дивився на те воздаяння і бачив ту обітовану землю, і він знав, що він доведе цих людей до обітованої землі. Він мріяв про це. послухайте питання: що ти бачиш? Чи ти бачиш якісь переміни у своїй сім'ї? Якщо ти бачиш, то вони обов'язково прийдуть. Переміни у відносинах, у переміни в спасінні твоїх рідних, якщо ти будеш це бачити, Послухайте, ми можемо молитись і це може не, не осуществиться ніколи. А коли це осуществиться? скажіть. Тоді, коли ми будемо вірити або бачити це, це різниця. Молитись і бачити. Бачити значить вірити. Що значить Авраам повірив Богу? Я розмишляв, Бог привів Авраама в обітовану землю. І е, вона не була ще Авраамова, там жили народи. І практично важко було зрозуміти, що Бог дарує цю землю Аврааму. І Бог привів і сказав Аврааму: Я даю, даю тобі цю землю. Ну, хорошо, але я не чувствую, що вона моя. Я не знаю, чи це моя. І тоді, а, для того, щоб осуществити свій план, Богу потрібно було, щоб Авраам повірив. Щоб він повірив. Бо Бог би не зміг осуществити, написано, що Бог не може робити по невірію нашому. Якщо ми не віримо, Бог не може осучати переміни. Навіть якщо ми молимося, ми просимо, але якщо ми не віримо в це. І, і тоді Бог сказав: ну добре, потрібно щось зробити для того, щоб ти побачив, що це земля. Ходи по цій землі вперед і назад, вправо і вліво. І розмишляй, що ця земля подарована мною тобі і твоєму потомству навік. І от Авраам ходив, він ходив, він ходив по цій землі. Тобто Бог привів його в землю і сказав, що він ходив по цій землі. Ось ця задача була Бога. Все, не потрібно було там щось ще більш сложного зробити. Не потрібно було на одному місці, можливо, із своїми шатрами там бути. Йому потрібно було ходити. І от Авраам ходив. Річки. Бачив, річки Йордан, озеро. Ага, Бог говорить, що це буде моє. Хорошо. Ну, от не доходить якось ще до мене. Ішов далі, гори красиві, так, мої гори. Ну, Постараюсь порозмішляти, повірити. якось, ну, Ще не дуже виходить в мене. Боже, ну я довіряю тобі, тому що я тебе слухаю все таки. Ну, хорошо. Якщо ти говориш, значить ти це зробиш, але я ще до кінця цього не розумію. Тоді Бог вивів його. Написано вночі, коли було дуже багато зір, і сказав: подивись в небо. І Авраам подивився. Говорить, що ти бачиш? Дуже багато зірок. Говорить, Буде таке твоє потомство. І Авраам дивився, дивився. І раптом він побачив: у кожної зірочки появилися ноги і руки, і голова. І він побачив потомство. Він побачив потомство, і написано і повірив Авраам Господу. І для Бога це стало можливим осуществити. Тому що він повірив. Бог водив його, Бог показував йому, Бог учив його, як батько-сина, до тих пір, поки він це не побачив в дусі, повірити це побачити в дусі взирать на воздаяння, як Авраам. Ось це значить повірити. Тоді для Бога появляється можливість це осуществити. І знаєте, якщо ми не бачимо якоїсь доброї переміни, унинія, приходять нині, приходять хвороби, приходить депресія, приходять якісь лишні переживання. Ну, якщо ти ми щось побачимо, ми вживаємо. Тому я хочу, щоб ми сьогодні. Е Молилися, щоб Бог показав нам, щоб ми могли побачити, яку переміну Бог може і хоче осуществити в нашій сім'ї, у нашій родині. Далі, що ми бачимо по відношенню нашої роботи, теж Бог може показати тобі, послухайте, нам потрібно щось побачити. Нам потрібно побачити щось. Звичайно, я не говорю, що, що, що но, но Бог, як батько, Він хоче нас благосовити. Нормальним достатком. Послухайте, Бог не, не отримує задоволення, коли в нас недостаток і не витає фінансів, і не вистачає на хліб. Бог не, затри, не, не отримує задоволення. Но Бог хоче, щоб ти побачив. Звичайно, придеться прилагати якісь зусилля, прийдеться щось робити. Але Бог хоче, щоб ти побачив. Далі. Ми, можливо, молимося в, в тому, що Бог благословив нас жильйом. І, і розуміючи, скільки житло стоїть, і прикидуючи, скільки ми отримаємо зарплати, і сплюсовуючи свою зарплату, і зрівнюючи, скільки стоїть житло, ми розуміємо, що на цій землі нам не придеться його купити. Тому що не вистачає життя, щоб заробити на квартиру. Щоб купити її, розумієте? От не вистачає. От наші получки, от якщо їх до долара зрівнити, да, от виходить, не вистачає життя для того, щоб нам. Але нам треба побачити. Побачити, тому що, скажіть, а для Бога є трудно, який створив небо, землю, вселені, сон... вселені... Значить, галактики, сонце, місяць, планети. Для Бога є трудно устроїти для нас житло чи ні? Є для Бога трудно? Ні. Ну, неможливо тільки в одному випадку, коли ми не будемо бачити цього. Богу потрібно, щоб ми бачили. Ми десь стаємо безумними. Розумієте? Авраам він був похожий на безумний. От люди, значить, ходили, бачили, ходить там якийсь дідусь по, по, по обітованій землі ж, ж, е, е, жителі. От, і щось собі бурмоче підніс, ходить і дивиться там на, на, на землю. А вони, можливо, не знають, що він бурмоче, а Авраам. І сповідому, що ця земля моя. А вони знали, що не наша земля. Авраам, Господь, спасіба. Ти це сказав. Я розміщую по твоєму слову. Я знаю, що ти даси мені цю землю. Спасибо тобі. Знаєте, що Богу ще прийшлося зробити для того, щоб поміняти Авраама, щоб він міг повірити? Прийшлося перейменувати його, дати йому інше ім'я. Тому що Авраам, слово, воно означало високий. А коли одна буква додається Авраам, то вже називається Отець множества. І так Бог сказав Аврааму, «Отнині нині не називай себе, і хай ніхто тебе не називає Авраамом, а тепер ім'я твоє буде Отець множества. І він чув ці слова. Я колись вже говорив трошечки на похожу тему. Сара зварила борщ, там я не знаю чи що, чи приготувала ягнюнка і зве на обід Авраама, і воно звучало на єврейській мові ім'я так: «Отець множества, борщик готов, вареники подані, заходь. «Отець множества. пошли, отець множества. А навіть не могли мати дітей близько, вони вже все. Написано, все можливе для того, щоб вони могли мати потомство, вже отмерло. Все. Кінець уже був. Але Бог сильний Воскресити. І Бог як воскресив Авраама, то я не буду провідувати, що було далі з Авраамом, коли Бог воскресив як мужчину. Вон, не міг остановитися. Послухайте, Бог може нас воскресити. Нам потрібно це захотіти. Нам потрібно побачити, нам потрібно ісповідувати. Також, знаєте, я пам'ятаю жильйом, коли дійсно ми от жили в маленькій квартирці, і з однієї сторони, слава Богу, що в нас є криша над головою. У нас було троє дітей, я з дружиною, маленька квартирка, кухня 5,5 метрів, я колись розказував, кімната 14,3 метра, І ось така квартирка. І таке впечатлення, що ми в цій квартирці повинні дожити до пенсії, і ще й на пенсії. Тому що абсолютно ніяких признаків нема, що я можу отримати квартиру. І тут ми согласилися з дружиною і почали молитись. Боже, ну ти ж сильний дати нам квартиру, ти сильний. Молимося тобі, молимося. І ми молились, молились. Я не знаю, скільки ми років ми Я вже не пам'ятаю, скільки років ми молились. але по крайній мере, я думаю, що це е... ну, років п'ять, можливо, навіть молились. Ну представте собі, що за п'ять років вже можна встановитися в молитві, правда? Вже можна встановитися. Що да, ми будемо надоїдати Богу, коли ну, нічого не відбувається? абсолютно нічого не да де не може відбуватися. Я знав, люди по 20 років стоять на черзі, хоча я строюся двірником, і ми отримали маленьку квартирку. Але практично в мене були наглядні примери. Всі старожили, які працювали на роботі, у деяких стояли по 20 років на черзі, і ніхто не отримав із них розширення. А я просив у Бога да ще якусь квартиру. І знаєте, все-таки начебто, Обставини повернулись по молитві, я так думав. От, і мені предложили квартиру трьохкімнатну. Трьохкімнатну квартиру. Ми так ще от не приділялись. ну, трьохкімната, чотирикімната. Хотілося б чотирикімнатна, але трьохкімнатна. І тоді, коли я вже приїхав отримувати ордер, цю квартиру хтось там заплатив більші великі гроші і цю квартиру з під носа забрали в мене. А ми ж там молимося. І що? Сльози, переживання, Бог нас не чує, забув, нічого не буде, нічого не відбувається. Але я сказав, стоп! Я не буду молитись за трьохкімнатну квартиру, а нині ми будемо молитися тільки за чотири кімнати. Ми будемо молитись, щоб Бог дав нам чотирикімнатну. Якщо ми не отримали трьохкімнатну, ми отримаємо чотирикімнатну. І ми промолили деякий час, я сказав, все, я побачив цю квартиру. Де? Ну я нікому не говорив, бо, бо думали, б, що я ненормальний. Я її побачив. Ми будемо вже дякувати. Будемо дякувати за отриману квартиру. Ця квартира мені приснилась. Я бачу квартиру там, де ми просили, на Троєщині. І я так знаєте, я взяв, записав. Отак, як я записав, так вона мені приснилася. Е, е, значить, паркетні поли, броньовані двері, три здеревні лоджії. Там по сім з половиною метрів, одна майже вісім метрів лоджія, перший поверх, все, що я просив, вхід у двір, сама нова планіровка на той час. І це мені приснилось. Це приснилось. Насправді, це тільки приснилось. Ну воно приснилось, тому що я його бачив, якщо ви бачите, вам буде даже сниться. А якщо ви боїтесь любого шелеста травинки, і зразу ваша віра вже погасла, коли б травинка не в вашу пользу шелехнулася, то вас вас віриться і не було. І знаєте, ми почали дякувати, і коли ми дякували, я все-таки рішив час від часу сходити і узнати до інженера по служебному житлі, де ж моя чотирикомнатна квартира. Ну, повірте, мене виганяли чуть не пінком оттуда. Говорить, що, що ви собі возомнили? Яку чотирикомнатну квартиру? Уже 4,5 роки. На тисячі людей, які в нас працюють, не було жодної чотирикімнатної квартири. На тисячі людей. У нас сотні жеків Деснянський район. Це Троєщина, Лісної Масив і Воскресенка. Це всі жеки у нас в управління не попадала за 4,5 роки ні одна чотирьохкомнатна квартира. А ви возобнили. Я знаєте, що виходив? І я виходив, почти танцював. Слава тобі Господь, скоро получимо квартиру. Ну, ненормальний. А знаєте що? А я її побачив. Я побачив. От у квартиру побачив, вже вона мені приснилась. І ось через деякий час ми отримали цю квартиру. Іменно так, як ми просили, в точності, як мені приснилось. В точності. І я хочу сказати: Бог живий. Де, що ти побачиш, те збудеться. А якщо ти не побачиш, то значить у тебе нема віри. А ми можемо сказати, а легко тобі сказати, в тебе нема віри. А де і взяти ту віру? От ми чуть, чуть зараз на кінець поговоримо, де ж все-таки взяти віру. Як нам навчитись бачити? Також хочу сказати так само про переміну в служінні. Я б хотів, би, щоб ти побачив, щоб ти ожив. Твоє служіння росте. Домашня група росте. Те, що ти робиш для Господа, воно зростає, ти повинен побачити. Поки ми не побачимо, нічого не буде. Ми молимося, Боже, хай домашнє в три рази за рік. Боже, хай нові люди приходять. Боже, хай спасаються нові люди. Приходимо на домашню три з половиною чоловіки. Як звичайно. Той заболів, той кашлянув, того нога заболіла, того голова. І як говорив один брат, я і ще один чоловік на домашній. Все. Прийшов, говорить. Два чоловіка говорить. А провозглашав, провозглашав, що буде пробуждення, що, що будуть люди спасати, що буде пробуждення. Послухайте, через наші очі, другий духовний мір, що знаком мінус. Буде старатися те, що ми бачимо, те, що ми віримо. Затушити. Цей огонь, який в нас внутрі повинен горіти, диявол постарається його затушити. Вірити, бачити, це значить горіти. Ти будеш поступати так, начебто ти його бачиш. Ти його бачиш в дусі, ти бачиш внутрі, ти бачиш, що Бог звершує щось в твоєму служінні. Ти бачиш, що там щось відкривається, ти бачиш, що туди черги йдуть, ти бачиш людей багато, ти бачиш щось відбувається. Ти бачиш, що Бог тебе використовує. Ти бачиш, що ти йому служиш. І ти бачиш, що ти поступаєш так, як ти. Бачиш, і ти будеш твердий, тому що ти будеш дивитись на її. Як Моїсей. І так, перше. Що нам потрібно для того, щоб нам навчитись бачити? Нам потрібно перебувати в Слові. Ісусу навину було повеління, сьогодні ми чули це Слово, «Да не відходить вся книга закона от уст твоїх, но повчайся в ній день і ночі, тоді ти будеш. Успішен во всіх путях твоїх і будеш поступать благоразумно. Тобто відкриються твої очі, коли ти будеш перебувати в слові. І ви знаєте, я скажу, що не тільки в слові, не просто в слові. Що значить слові? Ми відкриваємо слово, ми можемо прочитали, нічого не зрозуміли, закрили. Ми вроді перебували в слові. Ні, ми не перебували в слові. Я думаю, що ми повинні, звичайно, читати Біблію. І я читаю Біблію постійно по порядку. Якщо я закінчую читати Біблію по порядку, я і знову починаю зразу читаю старий і Новий Завіт по порядку. Новий Завіт я прочитаю декілька разів, а старий Завіт там я за рік-півтора прочитую один раз. І крім того, я виборочно чи читаю. Але я стараюся по порядку читати, тому що дуже багато буває так, що коли ти навіть по порядку читаєш, і Бог говорить з тобою, ти спілкуєшся з Богом, Бог щось відкриває. Ну, перебувати в слові. Знайди всі місця із Біблії, які говорять про те, про те обновлення, яке Бог тобі хоче подарувати. Якщо ти добре ще не бачиш, або в тумані бачиш, стань на слові. І дивись на ці обітниці в слові, через те слово, перечитуй це слово, для того, щоб тебе повністю відкрилися очі. Для того, щоб Моїсею вивезти ізраїльський народ із Єгипту, Бог йому сказав: я посилаю тебе і я виведу тебе із Єгипту. Я виведу ізраїльський народ з Єгипту. Ти виведеш, я через тебе його виведу. І фараон буде супротивлятись, але все рівно я дам тобі силу, і ти виведеш. Фараон буде сопротивлятися, що ми будемо старатися щось робити, але Бог дасть нам силу. Але номер один нам потрібно стати на слово. Апостол Павел знав цей секрет, і він говорив Тимофію, молодому послідовнику, учню, що йому потрібно робити, щоб він був успішний. Павел приказав йому, приказав своєму учню, вникай в себе і в учені, займайся ним постійно. Так поступає себе, спасеш і слухаючих тебе. Йому потрібно було вникати і ходити по обетованням. Нам потрібно вникати в слово і ходити по обітуванням, як Авраам ходив по обітуванням. Бог сказав Аврааму, я даю землю. Тобі... Нам потрібно навчитись ходити в цьому слові. Бог дає тобі обітування. Стань на це слово, спасешся, наприклад, по отношенню сім'ї, спасешся ти, весь дом твой. Якщо ти... це ще. Ти ще не бачиш цього, ну ти знаєш про це місце. Випиши це місце, випиши остальні місця, які торкаються спасіння вдома. І ходи в цьому слові. Ходи, перечитуй, перечитуй, вникай, вникай в себе, вникай в учення. займайся цим постійно, бо ти спасеш не тільки себе і родину, спасеш через це слово. Потрібно, щоб не просто ти читав інформацію. Потрібно, щоб не просто букви попали в твої очі. Потрібно, щоб Бог проговорив внутрі тебе і щоб ти внутрі побачив картину спасених дітей, які стоять за кафедрою з мікрофоном проповідують або в якомусь іншому служінні. Ти повинен побачити цю картину, а можливо, ти бачиш свою дитину професором або ще яким небудь успішним бізнесменом. Але я б так хотів би, щоб ти побачив свою дитину чи внука спасенним. І коли ти його побачиш спасенним, то знай, що Бог виконає це. Бо те, в що ти повіриш, все, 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 возможно, віруючому. Або тому, хто побачив і взирає на воздання, які б не були препятствия, ти зможеш це отримати. І так, перше, перебувай в слові, або в тих обітуваннях, які Бог, знай ти обітування, які Бог тобі обіцяє, і ходи в цих обітуваннях, перебувай, вникай в себе й в учені, і займайся цим постійно. Друге, що потрібно, запиши обітування в зошит. Суперсложне. Запишися обітування в зошит. Бог сказав, Бог сказав Іоанну, Бог говорив пророкам. То, що ти бачив, Бог говорив Єремі і іншим пророкам. То, що ти віддав, запиши. Я хочу сказати, якщо ти щось небудь бачиш, запиши це. Запиши в зошит. Запиши це. Чи ти бачиш що-небудь? Якщо щось починаєш бачити, запиши. Тобі буде сниться, що твої діти спасені. Тебе буде сниться, що твій син. Чи дочка служителі, ти будеш, снити, що в них прекрасна сім'я, ти сниться що вони здорові, ти сниться що вони благословенні. Ти будеш це бачити внутрі, ти будеш впевнений, навіть що в них стан буде другий. Чому? Тому що отсюда підпитка сильніша, ніж і того, що будуть бачити твої очі. Отсюда сильніша підпитка від Бога сильніша підпитка. Якщо написано, будеш день і ніч перебувати в слові будеш успішен у всіх твоїх предприяттях і путях. Ти будеш успішен. Бог допоможе тобі осуществити це, тому що він хоче укріпити відкрити твої очі через слово. Третє. Зустрічайся з людьми. Які будуть тебе стимулювати і запалювати. Якщо ти будеш постійно проводити час з людьми, які будуть тебе тушити, вони тушителі, то те, що ти і вже вроді бачив, потухне воно. Бесідуй з людьми, які будуть, зустрічайся з людьми, дружи з людьми, які будуть тебе запалювати, тянись до людей, тому що Бог використовує людей. Для того, щоб і тебе запалити. Шукай людей, від яких ти будеш запалюватись, спілкуйся з ними. Старайся більше часу проводити не з несогнітушителями. Які побеседували з тобою, знаєте, як одна сестра от, розказувала вона мені 40, скільки в неї болячок, я не міг вставити навіть слова. Я не вставив нічого, але я питався, але не... і потім сказала, як я хорошо пообщав. З вами. А я то й не общався. Взагалі не вийшло. Але я чувствую себе погано після цієї бесіди. Я навіть не зміг їй допомогти. Я не зміг їй сказати ніякого совета. Нічого не вийшло. Розумієте? Я так зрозумів, що деякі люди, їм потрібно, їм не потрібно совета ніякого. Їм потрібно вилити на вас своє невір'я і, і воду, на вашу віру, щоб так само, як вони не вірять в що і ви, щоб не вірити. Все погано в їхніх розборах. Все. Старайся удалятися від таких людей. Я не говорю про людей, яких не знають Бога. У них може все погано бути, але ти повинен бути сильніший, принести їм запал. Ти повинен служити їм, ти повинен вірити. Але є в церкві люди, можливо, які будуть тебе обливати постійно водою, твій огонь тушити. Старайся спілкуватись з тими, хто буде підкріпляти твою віру, і ти будеш краще бачити. Написано, віра від слышання, а слышання від слова. І не тільки з Біблії це слово повинно звучати. Це слово повинно звучати від людей. І Фісянам 5 глава, 25 26 вірш, написано, «Мужя, любіт свої своїх жон, як і Христос, возлюбив церкву і придав себе за неї. Ну дивіться, що, що там далі написано. Он освятив її і очистив. Як, скажіть мені? А? а що за баня? А далі, там написано. Що це за баня? От яку баню ці люди або... посредством слова. Баня слова. Слово должно стане для нас баню, і ми повинні окунутися настільки купатися в цьому слові, щоб воно нас очистить і освятить. Розумієте? Отак От нам треба. Христос сильний це зробити, якщо ми будемо купатися в його слові. Він буде нас очищати, освящати, приготовляти, відкривати на очі через Слово. Якщо ми не просто будемо уривками чуть-чуть і нічого не розуміти, а будемо приймати баню слова. Це абіліє. це дуже багато. І ви знаєте, що дуже важливо. Я б хотів би. Щоб ми прийняли це для себе. Тому що наступає, вже скоро буде 2017 рік. І за деякі речі ми можемо сказати, чи речі очевидні. на що їх писати? Пиши не тільки обітування, пиши, що ти хочеш. Малюй картину, навіть фізично, малюй картину, яка допоможе тобі бачити того, що ти хочеш досягнути. Малюй цю картину. Знаєте, я розкажу останній приклад, ми зараз будемо мати молитву, у нас буде ще причастя сьогодні. Е е коли теща моя, я не один раз розказував, коли вона е прийшла, вернулася до Бога і вона почала молити за своїх дітей, і вона почала вималювати своїх дітей. У неї було п'ятеро дітей. П'ятеро да? у вас. Як ви думаєте, чи знала вона своїх дітей по імені? Питання. Ви можете перечислити трьох дітей своїх по імені? Можете, правда? Смішне питання. А на що тоді записувати цих дітей? Було в список, а, вона, а в неї я побачив в молитвині кімнаті імена дітей, за яких вона молилася. І я задав своє питання. А що вона не знає цих імен? От вона що не знає? А в неї цей список був проплаканий сльозами. І там всі діти по черзі, яких вона вималювала. Вони були в списку в молитвеній кімнаті на її кроваті перед нею. Вони були записані. Якщо ти будеш щось бачити, це буде записано. Навіть що ти це знаєш, чому? Воно допоможе тобі відкривати духовні очі, щоб ти поміг побачити нову картину. Не ту картину, яку бачать твої фізичні очі. А ту картину, яку не бачать фізичні очі, в ну, вірі Бог відкриває тобі, віддінює картину своїх дітей, служителів. А вони ще не такі. Але ти дивишся на список. Далі зліва тебе список обітувань Божих. Ти молишся, стоїш в вірі, і Бог обов'язково звершить все те, що ти бачиш. Давайте ми встанемо.